У палаті неонатального нагляду пологового будинку Ужгорода немовля, що народилося недоношеним. Дитя саме перебуває у інкубаторі, тиждень як виведене з блоку інтенсивної терапії. Це плодвіння, одна вже із них з мамою, другу мама приходить сюди годувати. Тобто ще вона потребує квізного такого режиму. Вони передчасно народжені, були дихальні розлади у діточок, вони були на респіраторній підтримці. У них було, да, харчування парентеріальне, це теж ми забезпечуємо, до речі. Йде, якщо грудне молочко йде, і дитинка глибоко недоношена, відповідно, застосовуються такі збагачувачі грудного молока, білкові такі добавки. Лікар каже, немовля годують материнським молоком, збагаченим добавками через зонд. Щодня набирає понад 30 грам і швидко йде на поправку. Наразі з трьох десяток дітей, які перебувають у закладі, троє зі складними станами, четверо недоношених та п'ятеро у блоці інтенсивної терапії. Тут працювати почав, це 99-й рік, тоді у нас діточок виходжували з 999 і більше. Тепер вже йде з 500 грам, 450 народжуються дітки, і ми їх виходжуємо. І виписуємо додому. У інкубаторі у нас багато, але на даний момент от тут є одна дитинка, і в тому відділенні, бо у нас розділено відділення два є. Народжується тепер трошки менше. Ну, це по всій Україні статистика така, що менше. Якщо раніше було 300, 320, 330, то тепер десь доходимо до 220. Тобто десь так майже на третинку зменшилося в місяць. У рік у нас було і 4 тисячі, ну тепер десь так до 3 тисяч, можливо, набирається. Потребують, скажімо, захворювань, це десь 185 діточок. Ну це йде у нас на тисячі населення, на тисячі народжених дітей. У пологовому будинку Ужгорода надають безкоштовну медичну допомогу в складних неонатальних випадках у рамках відповідного пакету номер 8. Ну, до цих складних неонатальних станів належить і починаючи від простої банальної жовтухи, до яких запалення легень, до яких інфекційних захворювань, до дихальних розладів, до недоношеності дитини, до особливих глибоко недоношених дітей, все входить у цей пакет. І відповідно нашим НСЗУ, значить, розписано, які мають при цьому надаватися допомога, яка має надаватися. Первинний та наступні огляди немовляти, спостереження, надання первинної реанімації, а також обстеження. Усім необхідним у будь-якому складному випадку забезпечені, каже Йосип Бугір. Ми забезпечені. Значить, інструментально у нас йде ультразвук, у нас йде енцефалографія, якщо треба, робимо рентгенографію, якщо потрібно дитині. Проводяться скринінги дітям. Скринінги проводяться, це як слуху. Так, якраз кожен день ми це робимо, тому що як дитинка йде додому, ми перевіряємо слух. І скринінги робляться на генетичні та метаболічні всякі захворювання. То, що я раніше робили, лише тепер вже більш розширено. Раніше робилося на 4 патології, тепер робиться на 21. Також у нас є суміжні консультанти. Значить, як при потребі ми викликаємо кардіолог, у нас є кардіолог, є у нас хірург, ортопед є, тобто ми забезпечуємо генетик, якщо є потреба. А також вакцинація згідно з календарем щеплень, є апаратура для респіраторної підтримки. Мова про штучну вентиляцію легень та нетравматичну процедуру. Передбачена тут і палата інтенсивного спостереження перед випускою дитини. Крім пологового будинку Ужгорода, за пакетом 8 медична допомога новонароджених у складних неонатальних випадках законтрактовані ще два заклади в Мукачеві – обласна дитяча лікарня та центральна лікарня. Для того, щоб контрактуватися по цьому пакету, ну, заклад має відповідати умовам закупівлі. Тобто мати пологовий будинок, мати пологові відділення, мати реанімаційне відділення і мати обов'язкову реанімаційну мобільну бригаду, яка здійснює виїзди в заклади охорони здоров'я, які потребують надання консультативної допомоги і можуть на себе здійснювати транспортування новонароджених, які мають ті чи інші складні неонатальні стани. Такі виїзні неонатологічні бригади мають саме ці три заклади краю. Також консультують пологові відділення по іншим районам.
якщо є потреба цих новонароджених діток переміщати на вищий рівень, тобто в заклад, який надає неонатологічну допомогу, саме ця бригада консультативна здійснює транспортування цих діток до себе в заклад охорони здоров'я. Чи достатньо цих трьох закладів, наприклад, нам в області? По великому рахунку, минулий рік, якщо брати попередні роки, то в нас було два заклади, які надавали цю медичну допомогу, і цього було достатньо, тому що рівень, професійний рівень підготовки лікарів, матеріально-технічна база відповідала, і потреба в наданні медичної допомоги консультативної задовільнялися саме цими двома закладами. Цьогоріч до закладів, які забезпечують послуги у межах пакету 8, доєдналася Мукачівська ЦРЛ. Через збільшення потужностей як матеріально-технічних, так і лабораторних, діагностичних, а також забезпечення професійними кадрами. З боку департаменту охорони здоров'я наша функція практично це забезпечити маршрутизацію у часовому довозі цих критичних станах новонароджених до визначених закладів. Тобто, щоб зберігався часовий довоз і щоб забезпечувався супровід професійний при транспортуванні. За потреби породілля може знайти найближчий географічно медзаклад на дашборді НСЗУ на карті місць надання послуг за договорами з деталізацією за групами послуг. Для цього просто обрати регіон, до прикладу Закарпатську область, та групу послуг. У даному випадку це пакет 8. Більше дізнатися про безкоштовні медичні послуги можна в електронному посібнику «Гід» по програмі медичних гарантій для пацієнта 2024, який у вільному доступі в інтернеті.